Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Катерині ІІ та Олександрові Суворову не місце в українській Одесі. Депутати міськради нарешті ухвалили остаточне рішення про демонтаж пам'ятників російських діячів і перенесення їх спершу до музею, а потім до спеціалізованого парку імперського та радянського минулого. Більше розповість Назар Бурхан. Сорок три депутати Одеської міської ради ухвалили остаточне рішення про демонтаж скандального пам'ятника російській імператриці Катерині ІІ. З початку війни громадськість неодноразово влаштовувала акції протесту та мітинги проти пам'ятника, обливали червоною фарбою та надягали на голову мішок ката. Чекали на законне демократичне рішення. І це не буде акт вандалізму. А для цього пропонується створити парк пам'ятник. Така ж доля очікує і скульптуру російського воєначальника Олександра Суворова. За її знесення віддали 41 голос. Поки що її зберігатимуть в Одеському художньому музеї. А тим часом на площі, на місці Катерини ІІ, депутати пропонують встановити фонтани і розширити пішохідну зону, зробивши її зону відпочинку містян. І я вважаю, що ми повинні переосмислити цю площу. Тобто не просто замінити там одну скульптуру на іншу або скульптуру на фонтан, а зробити цю площу людяною, щоб це не була велика парковка. Російська імператриця залишила кривавий слід в історії України, знищила козацтво, ліквідувала Запорізьку Січ, утискала українську мову та культуру, придушувала повстанський рух Куліївщину. Я надіюсь, що слідуючим шагом все-таки буде приведення устава города в надлежащий порядок, тому що, ну, я вже говорив неоднократно, ми там славимо славу русского оружия, значить, у нас там упоминання у Росії більше, ніж упоминання, чим слово Україна упоминається. Пам'ятники Катерині ІІ та Олександрові Суворову встановили у місті вже у 21 столітті, що дало змогу російським пропагандистам просувати міф про те, що Одеса – це частина Росії. Імперські наративи існували навіть після початку агресії 2014 року. На жаль, зробили дуже велику і страшну помилку, за яку ми спокутуємо, починаючи з 2014 року. Оті всі події в Одесі в 2014 році – це вже наслідки отої пропаганди, бо ну, окупанти говорять, та ні, ми, Одеса – це ж наш город, бо там пам'ятник нашої імператриці. В Одеській міськраді повідомили, що збираються і надалі очищувати Одесу від російських міфів. Проте робитимуть це із залученням громадськості. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факт ICTV, Єдині новини.